пролетів 54 хвилини. У Росії відзвітували про перший політ імпортозаміщеного літака SJ-100. Я нагадаю, що його старший оригінальний брат, той, який Суперджет-100, це перше повітряне пасажирське судно, яке розробили в Росії після розпаду Радянського Союзу. Придумували росіяни не самі. Спочатку з американцями, потім з французами, далі були італійці. І в результаті літак на 70% складався з іноземних комплектуючих. Але через санкції з його виробництвом та експлуатацією виникли проблеми. І от одна з компаній Ростеху взялася за імпортозаміщення деталей. На заміну 40 систем та агрегатів витратили 130 мільярдів рублів. Ну, це десь 1 мільярд і 18 мільйонів доларів. Ну і злетів, знову ж таки, цей SJ-100 не на російському, а на франко-російському двигуні. З російською у ньому поки що є шасі, кондиціонери, ну а також системи електропостачання і протипожежного захисту. Так, ось давайте тоді про імпортозаміщення і почнемо нашу сьогоднішню розмову, наш сьогоднішній ефір. Я одразу, пане Ілля, до вас. Скажіть, будь ласка, ось ця тема імпортозаміщення з 2014-го, якщо не помиляюсь, ми вперше почули ось цей досить дивний термін. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ідея імпортозаміщення, ну, якось тримає росіян? Навіщо вона потрібна, ну, тим більш з такими ефектами? Ні, ну чому ж одразу ж росіян? Так. Ну, ви почали говорити про фейки, ви почали говорити про гроші. Ну ж, якісь величезні гроші можна освоїти на цій темі. Чим дуже гарно імпортозаміщення? Ти заміщаєш. Та спочатку 10%, потім 20%, потім 30%. І все витрачаєш. А якщо навіть 1% він не заміщений, ну, ти все одно залежиш від західного постачання. Mm-hmm. Тут головне питання насправді зараз не у тому, там скільки там відсотків вже заміщено. А тут питання у тому, а хто надає ці матеріали, який ось цей залишок, який там імпортний. Тому mm-hmm. що, ну, звичайно, багато чого можна замістити. І шасі можна замістити, і навіть двигуни можна замістити. Але там чутливу електроніку, наприклад, там навігаційні системи і все таке інше, там оптику різноманітну, там сенсори певні. Їх треба купувати. І де їх купують? Їх, звичайно, купують в Сполучених Штатах та в Європейському Союзі. І усе дуже цікаве питання. Я вважаю, яким-то, на який треба роздумувати.